Самий день уже його нема. Чи нині прийде? І боюся його. І жити без нього не можу. Який страшний. Який грізний. Здається, що якби захотів, то розставив би мене. І того мого халяту поглядом одним прошив би. І чим страшніший, тим, здається, більше люблю його. Я тремчу, тону в ньому, роблюся частиною його, і немає у мене тоді ані своєї думки, ані волі, нічого немає. І все мені тоді байдуже, я все готова кинути, все віддати йому. Тільки якщо він це розхоче. Чи ж не віддала я йому все, що може віддати жінка любому чоловікові? Честь свою, душу свою, свою добру славу. Ну то й що? Мені байдуже. Він для мене і волі, і любі, і присяга. Добрий день. Ти сама? Чому не приходив тільки час? Де чоловік? Жусто долю молотить. І що? Не дорікаю тобі. Не б'є, не сварить. Ні. Ні словечка не сказав. Навіть не питався, чому я не приходила, коли його заарештували. Можна тебе обійняти? Ну, сюди будемо подумати, не можна, що я пройшла до жінка, так може цілувати другого. А тепер у мене ніякого сорому немає.
Він був. Навіщо? Мені соромно. Я не боюся його. Але на кінці треба зайти до Вітера. Я швиденько. Як мало лише. Ганна, ти сама? Сама. А той Сандер пішов вже? Пішов до Віта, але за годинку казав, що прийде. Або що? Ти хотів з ним що побесідувати? Я? Ні. Хіба що так пару слів. Але ні, про що мені з ним балакати? Я знаю, що ти ще дівкою любила його. І тепер любиш. І що з того? Та нічого. Я тобі нічого не кажу. Чого ти плачеш? Ну от чого ти рвеш моє серце? Бо моє серце рветься. Анна, скажи мені, хіба ти не трішечки мене не любиш? Ні. І ніколи не любила? Ні. І навіть не можеш силувати себе, щоб жити зі мною по-давньому? Ні, пропало вже. Миколо. Ну, не плач, на мене вони не звертають, ти ж добре знаєш, що моєї вини тут мало. Силою мене віддали за тебе. Я розумію тебе. Я люблю тебе, Анна. Тільки одне прошу. Зважай на людей, щоб вони не сміялися з нас. То хіба я їм забороню сміятися? Нехай вони сміються, коли їм смішно. Зовсім збожував. Це він проклятий. Там якісь чари. Це він звів її з розуму. Господи. Слава Богу. Слава Ісу. Здоров був, Микола. Здоров був, Михайло. А чого це ти насолився на мене? Ніби я тобі батька зарізав. Ти мені гірше зробив. Не плети дурниць. От ліпше давай ми з тобою з цією ворожкою порадимось, як нам у світі жити. Анно, найди нам який наперсток. Я не п'ю. Як то не п'єш? Нині тиждень пива, тепер не п'єш? Ну все ти пусте, я видумав. Твоє здоров'я, Микола. Здохбиш, Михайле. Гарно ти мені здоров'я зичиш. Так ти думаєш, що мені краще було б здохнути? Та, може, краще було б для мене, для тебе і для оцієї. І для оцієї. А ми й забули про господиню. Ано. А випий за здоров'я свого чоловіка. Твоє здоров'я, Михайле. Твоя жінка мені трохи інакше вважає, ніж ти. Став би у нас бувати. А то чому? Надоїло тобі мої відвідини? Надоїло, не надоїло. А ліпше було, щоб ти не показувався моєму домі.
можу, братчику. Їй Богу, не можу. Служба моя така. Все попри вашу хату дорога моя йде. А при цьому тут ще одна річ припутана. Яка річ? Але я випину ще годину. Тебе нібито пустили з криміналу? Нібито? Як це нібито? А що ти задумав, Іуда? Зовсім не хочеш зі світу жити, так? Так от що тобі хочу сказати. Будь спокійним. Не роби ніякого галусу. Жий собі тихо, спокійно, і ні. Про що не бачили, коли тебе твориться. Заміцний шняк, Михайло. Заміцний. Я бачу, ти зовсім ослаб. Тобі треба пишати, піди своєму тік та поспати. Може, ти підеш на тік? А я теж піду, трохи відпочину, потім додому. Відступися, Михайло. Не доводь мене до лиха. Не роби кумедію. На тобі подушку кажу. Іди. Господи, обійшті, ні собі якого лиха не заподію. Ніби хто в світі знає, чим все це скінчиться. Будемо жити, доки можна. Будемо любитися, доки можна. Будемо сміятися людям в очі. А потім думки нець. Всі поверемо, чорту зуби кинемо.